В ефірі новини на каналі «ЮА-Волинь» у студії Оксана Євпак. Вітаю вас. У селі Чаруків Луцького району автомобіль «Лексус» на смерть збив велосипедиста. Про це кореспондентам Суспільного розповів інспектор відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області Василь Балем. Жінці, яка наїхала на велосипедиста, загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Встановлено, що 34-річна жителька міста Львова, перебуваючи за кермом автомобіля, допустила наїзд на велосипедиста, котрий переїжджав дорогу у невстановленому місці. Наслідок ДТП велосипедиста госпіталізували у міську клінічну лікарню, де від отриманих травм він помер. Слідчі Луцького районного відділення поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України. За 2 тижні волинські піротехніки знешкодили більше 200 боєприпасів часів Другої світової війни. До сьогодні піротехніки обстежують територію поблизу села Рівне Любомльського району. На цих кадрах піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій. На них бронежилети та захисні каски. Місцеві знають, що ці чоловіки шукають нерозірвані снаряди часів Другої світової, розповідає керівник групи піротехніків Віталій Галаша. В 41-му році були наступальні дії німецької армії. Вже в 44-му на відступальних там операцій тут уже майже бойових дій не було. Тобто це все 41-й рік, початок Другої світової війни. Роботи із суцільного розмінування території поблизу села Рівне Любомльського району розпочалися 10 травня. За цей час знешкодили більше 250 боєприпасів. Минулий тільки тиждень ми знешкодили 144 одиниці різного типу вибухонебезпечних предметів. Мабуть, якась була довготривала оборонна споруда, тому що дуже багато бронебійних снарядів. 88-мм. Тобто вони використовувалися на німецьких зенітках, могли бити прямою наводкою по довготривалих спорудах. В бронебійних снарядах є, звичайно ж, невелика частина вибухової речовини, яка розміщається от в донній частині, але там знаходиться дуже небезпечний підривник. В процесі того, як ми там з ним можемо поводитися, він може вибухнути будь-який час. На майже 500 000 гривень товару вилучили волинські митники у пункті пропуску «Ягодин» з рейсового автобуса Вроцлав-Черкаси. Водії сховали планшети, комп'ютерну техніку, смарт-годинники, телефони, квадрокоптери та інші речі, куплені у Польщі, розповіла речниця волинської митниці Валентина Черниш. Цей товар обидва водії поклали в сумки серед особистих речей пасажирів, які їхали, і намагалися їх провести без плати митних платежів. Сума велика, товар вилучений на склад митниці, а за порушення правил митного контролю обидвох притягнуть до відповідальності. Санкція 472 статті передбачає конфіскацію і штраф у повному розмірі вилученого майна. Прокурори вимагають повернути громаді у Маневицькому районі приміщення клубу, надане підприємцю в оренду із порушеннями законодавства, розповіла речниця прокуратури області. Наталія Мурахевич каже, приміщення клубу у селі Градиськ Маневицького району у 2016 році надали в оренду підприємцю із порушеннями законодавства. При укладенні договору оренди не оцінили майно. Це впливає на визначення розміру орендної плати. Зі слів речниці, усупереч вимогам закону договір не посвідчений нотаріально та не здійснено його державну реєстрацію. До журналістів Суспільного звернулися мешканці села Прилуцьке Ківерцівського району. Зі слів Оксани Ярецької, упродовж року у них 3-4 рази на місяць зникає електропостачання. Деталі у відео. Оксана Ярецька каже, востаннє перебій із постачання електроенергії стався цього тижня у понеділок. Електрики не було із 12 до 21.20 у майже 20 квартирах і будинках на вулиці Івана Богуна у Прилуцькому Ківерцівського району. Зі слів жінки, 4 рази дзвонили на гарячу лінію обленерго і в Ківерцівську філію. Подзвонили раз, подзвонили другий раз. Я і сусідка дзвонила неодноразово.
була відмовка. То буде спочатку о 8 годині вечора світло, потім включили, сказали, що перезвонили, що буде не раніше 10 години вечора. Пояснень ніяких не дали. Вони аварійна ситуація, кажуть. За один травень місяць, мабуть, вже разів 3 чи 4 пропадало світло, а так що місяця нема такого тижня, щоб у нас не пропадало світло. Наталія Сівоха, яка теж живе на вулиці Івана Богуна, розповідає про перебої з електропостачанням 20 травня. Особисто я дзвонила понеділок 2 рази. Ми пострадали, пару хат йдуть. У нас, мабуть, там просто несправності дуже йдуть. Такі, чи стара якась у них там система, чи що. Їх треба просто щось там поміняти, і вони, певно, цього не роблять. Оксана Павлюк, яка теж живе на вулиці Івана Богуна, каже, побоюється, що через відімкнення електрики згорять побутові прилади. Після Пасхи десь за декілька днів виключалося, то полетів тюнер. Я занесла, да, вони сказали, що це від світла, заплатили, поставили нам нового, а до того в нас телевізор був, то так само полетів. Я до них телефоную, вони мені... Мало того, що туди додзвонитися неможливо. Якщо ви вже хтось додзвонився і залишив там заявку, вона кидає і каже, вже заявка вже від вас є, від вашої вулиці, вибачте, чекайте. Того дня у Ківерцівському районі були аварії, тому людям довелося чекати. Оперативно-виїзну бригаду розповів заступник директора із технічних питань ПрАТ «Волиньобленерго» Володимир Перчук. 20 числа було вимкнення, причиною якого були гілки, які ростуть від дерев, які ростуть безпосередньо, ну, практично біля самої лінії електропередач. Це Івана Богуна 8А, де власник не дає нам чистити лінію електропередач. Відповідно, при вітрі гілки створюють режим короткого замикання і лінія відключається. Прилуцький сільський голова Валентин Арчибасов каже, що мешканка вулиці Івана Богуна Оксана Ярецька зверталася в усній формі у сільраду із проблемою. Як вжити заходи, якщо немає письмового підтвердження? Не вказано, де саме є перешкода при постачанні електроенергії. Те, що в когось на подвір'ї росте і воно заважає, ну ніхто не звертався. Якщо не розчистити лінії від гілок дерев, відключення можливе й надалі, каже Володимир Перчук. Мешканці Прилуцького, з якими спілкувалися журналісти Суспільного, кажуть, при черговому відімкненні електропостачання дзвонитимуть на гарячу лінію обленерго усім селом. Спортивна інформація випуску. Сьогодні зранку волинянка Оксана Приходько стала срібною призеркою чемпіонату світу з жиму лежачи, який відбувається у столиці Японії Токіо, написав на своїй сторінці у Фейсбук тренер спортсменки Олег Хом'як. Оксана Приходько виступила у ваговій категорії до 52 кілограмів і зафіксувала новий рекорд України, піднявши 137,5 кілограмів. Цією інформацією завершуємо випуск. Дякую за увагу і зичу вдалого дня. Наступний випуск новин о 17:00. Його проведе моя колега Оксана Кот. На все добре.